Пожежу на складських приміщеннях пошти, куди напередодні ввечері влучила російська ракета, локалізували. Відомо про 14 постраждалих, одного чоловіка госпіталізували у стані середньої тяжкості. Також пошкоджена цивільна інфраструктура, повідомили в ДСНС України. Ворог вдарив балістикою по Одесі близько 10-ї вечора. Від сигналу повітряної тривоги до моменту вибуху пройшло менше 3 хвилин. Але працівники пошти встигли сховатися в укриття, і це їх врятувало. Керівництво пошти наголосило, що оціночна вартість усіх посилок, які були знищені внаслідок удару, а їх близько 900, будуть компенсовані клієнтам у повному обсязі. Ще один доказ, що Україна потребує підсилення ППО. Посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк прокоментувала черговий ракетний удар російських окупантів по Одесі. Дипломат наголосила, що Україна гостро потребує додаткових комплексів протиповітряної оборони для захисту неба від російських обстрілів. Про це Брінк написала на своїй сторінці у соціальній мережі X. Вона нагадала, що під ворожий удар потрапив склад компанії «Нова пошта», звідки розсилають товари по всій Україні. У цю гру, виявляється, можна грати вдвох. Збройні сили України атакували безпілотниками залізничну інфраструктуру Росії. Вночі були пошкоджені тягові та трансформаторні підстанції в Орловській, а також Курській областях. Пише про це телеграм-канал «База». Близько 23-ї години дрони атакували тягові підстанції, розташовані біля станції Понері та Свобода у Курській області. А через 15 хвилин атаці піддалися тягові підстанції, розташовані на перегоні Зміївка-Глазунівка в Орлівській області. На тому ж перегоні були атаковані і трансформаторні підстанції, пишуть російські пабліки. Ну, а губернатор Орловщини пише, що були пошкоджені начебто об'єкти енергетичної інфраструктури. Інформації про постраждалих не надходило. Крім того, російські телеграм-канали пишуть, що вибухи вночі лунали у районі Афіпського нафтопереробного заводу, який розташований у Краснодарському краї. У мережі з'явилися кадри, на яких чути хлопки, сигнали повітряної тривоги, а також мопедний звук, вельми схожий на гул іранських шахедів, які окупанти запускають по Україні. Міноборони Російської Федерації традиційно заявило про знищення та перехоплення за ніч 12 дронів, з яких 5 над територією Брянської області, 1 над Курською, 1 над Білгородською та 2 над Ростовською і 3 над територією Краснодарського краю. Окупанти використовують дрони «Камікадзе» над ядерними реакторами ЗАЕС. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони розповіли про злочини ворога. Підрозділи активних дій ГУР України здобули докази використання окупантами дронів на території захопленої Росією Запорізької атомної електростанції. Окупанти обладнали пускові майданчики для своїх БПЛА прямо біля 6-го реактора ЗАЕС. Звідти вони запускають дрони, а також з літа 23-го року тренують пілотів FPV-дронів. Цим займається так звана школа «Архангел», яка фінансується Головним управлінням Генштабу ЗС РФ, колишнє ГРУ. Також українські розвідники зазначили, що траєкторія польоту ворожого дрону пролягає над енергоблоками Запорізької АЕС у бік підконтрольних Україні Нікопольській та Марганецькій громад, які зазнають постійних обстрілів. Представник ГУР Андрій Черняк розповів, що росіяни використовують ЗАЕС для запусків безпілотників, користуючись тим, що Сили безпеки і оборони України не можуть завдавати вогню у відповідь у 1,5-кілометровій зоні довкола станції.